Отже, радий представити ранкового гостя Тетяна Монахова, успішна блондинка міста Миколаєва. Вас представлю так. Доброго ранку вам. Доброго ранку, вітаю. Отже, сьогодні в нас день блондинок. Я вас вітаю, по-перше, із святом. Назву це професійним, бо для декого білявка – це професія, але для вас, а ви весь час розвінчуєте, наскільки я розумію, міф, що білявка – це вельми такі легковажні, можливо, дещо з цікавим інтелектом, назву так, ви розвінчуєте ці міфи, як взагалі в житті бути білявкою? Давайте почнемо з того, що всі ці міфи нам нав'язані із Заходу. У слав'ян, в нашому фольклорі, в українському фольклорі оспівувалися всі типи жіночої краси. У нас є пісні про чорнобрових і, відповідно, темноволосих дівчат, і про русу косо до пояса, в косі лента голуба. Тобто блондинки у слов'ян були у великій кількості, і вони були часто красивими жінками, різними жінками, і ніколи не проводилося ніяких аналогій, паралелей між пігментом волосся і інтелектуальними здібностями жінки. Культивувати міфологему блондинок почав Голлівуд. У 50-ті роки вийшов фільм «Gentlemen prefer blondes», в російському перекладі «Джентльмени предпочитають блондинок», і Мерлін Монро стала символом, я так думаю, що вічним символом блондинок усього світу. Хоча і сама Мерлін Монро, влучивши дуже в образ сексапільної блондинки, такої дурненької, все життя мріяла зіграти грушеньку Достоєвського. Так, і була людиною такою, ну, з амбіціями інтелектуальними тощо. Тому сьогодні говорять про те, що тема блондинок, вона входить в орбіту цієї мови ворожнечі. Про мову ворожнечі пишуть, говорять, досліджують і медіаексперти, і філологи, і громадські активісти. Що таке мова ворожнечі? Це коли певна соціальна група називається певним чином, за якоюсь ознакою національною, релігійною, політичною, кольором волосся. І до цієї соціальної групи з'являється агресивне ставлення, негація певна. І от цього треба уникати. Давайте говорити так, що якщо міф про блондинок – це така форма флірту жіночого, і жінка сама включається в цю гру і підігрує вам, що, мовляв, ах, я блондинка. Це одна річ. Коли з'являються стереотипи, що блондинки тупі, що вони недалекі, то що… Тут вже треба цьому протистояти. А як взагалі були такі випадки, коли доводилося доводити, можливо, комусь, що ні, не дивлячись на те, що я блондинка, все ж таки стереотипи на мене не діють? Або мені щастить, або в Україні це не діє. Але я не стикалася з випадками дискримінації із сексизмом, тобто ти жінка, знай своє місце, цього не було. Або ти блондинка, що ти тут доводиш? Ні, я успішно захистила докторську дисертацію доволі рано, будучи жінкою. І якось так нормально всі до цього поставилися, всі мене заохочують і з цим вітають. А от якщо говорити про ту частину, скажімо так, жіночого флірту, коли все ж таки підігрують блондинки самі ж собі і чоловікам, таке бувало, допомагало все ж таки кольор робити? Ви знаєте, кольор волосся? До реформи нашої поліції, коли вона ще була міліцією, і інколи зупиняли даїшники, ті ще старі, і говорили, що ви тут трошки швидкість підвищили, то тут я, ну, чесно зізнаюся, дозволяла увімкнути собі блондинку, почати усміхатися. Тобто допомагала? Допомагала. Зараз вже не працює, тому що камери, тому що нова поліція, і я от нещодавно мене зупинили за маленьке порушення, і вже довелося відповідати. І старий трюк не спрацював? Не спрацював. От так. А я також в соціальних мережах вчора зробили анонси, і відразу ж усі білявки почали активно писати про те, що треба це вже зробити державним святом, петицію вже подаєте, два підписи є, але іще виникло запитання, білявка чи блондинка? Блондинка. Тому що, ну, блондинка від французького, а от білявка, начебто український кольоратив, білий. Все ж таки, що варто обирати? До вас, як до філолога, мабуть, буде доречним це запитання. Якщо ви читали і мої фейсбучні обговорення, то… Я не встиг і сьогодні зранку, тільки основні. То я теж заявила, що йду до вас в гості, і мої колеги, зокрема, кандидатка наук з Одеського університету, говорить, ну, розвінчайте вже нарешті міфи. У мене подружка в Шевченківському університеті з фізики захистила докторську дисертацію з надзвичайно складної теми. Скажіть їм вже нарешті, що білявки, блондинки не дурні. І справді, і назва блондинка, і назва білявка, воно конотовано, воно має певний такий відтінок. Можна сказати, русяве волосся, світле волосся. І тут не буде ставлення закладно. Коли ви кажете блондинка, у наш час це вже так викликає усмішку. Хоча ви насправді просто назвали колір волосся людини. Ось так. Тобто будь-яку назву можна використовувати, по суті, це не є чимось чужим чи недоречним.
дивлячись, як використовувати. Використовувати завжди з посмішкою. Я думаю, якщо жінки підігрують і їм це подобається, то як же тут не підіграти? Вам дякую за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Дякую за те, що із посмішкою ставитеся до будь-яких ситуацій і можете вирулювати із них. Нова поліція, ви будьте трохи із посмішкою також. Дякую. Допомагайте білявкам, які грають і фліртують. Ось так. Я нагадую ще раз, що сьогодні в нас в гостях була успішна білявка міста Миколаєва Тетяна Монахова.